15 листопада 2017 року Кабінет міністрів України ухвалив стратегію розвитку органів системи Міністерства внутрішніх справ України до 2020 року. Одна із ключових цінностей, що скеровує політику розвитку системи МВС, є політика гендерної рівності, коли рівною мірою враховуються потреби та відкриваються кар'єрні можливості для жінок та чоловіків. Ми поширюємо цінності взаємоповаги та гендерної рівності серед наших працівників. Готуємо професіоналів, здатних супроводжувати проекти з гендерних питань. Виявляємо конкретні прояви нерівності та знаходимо способи їх вирішення. Залучаємо різні соціальні групи до вироблення політики та планування нашої діяльності. Співпрацюємо з громадськими та міжнародними організаціями. У 2016 році уряд України затвердив національний план дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека», на виконання якого в 2017 році МВС розроблено план заходів. Ми реалізували пілотний проект із створення мережі контактних осіб із гендерних питань. Визначили відповідальних за реалізацію плану серед керівників, яких включено до робочої групи, що координує гендерну політику в органах системи МВС. У рамках проекту співпраці з ООН «Жінки» при МВС працюють три радники, а в Національній гвардії України призначено штатного гендерного радника. До кінця 2018 року такі радники будуть працювати у всіх агенціях системи МВС. Ще одним кроком стане створення в МВС спеціального підрозділу з питань гендерної рівності. Дотримуємось гендерної рівності в кадровій політиці. Частка жінок, які працюють у системі МВС, становить 30%, а в міграційній службі 75% працівників – жінки. Невід'ємною частиною гендерної політики є запобігання домашньому насильству. У червні 2017 року стартував пілотний проект «Поліна. Поліція проти насильства». З початку роботи було здійснено майже 2000 виїздів. Розроблено механізм реагування та спеціальне навчання для різних підрозділів Національної поліції України. В кінці 2017 року прийнято закон про запобігання та протидії домашньому насильству. Внесено зміни в Кримінальний кодекс України щодо криміналізації домашнього насильства. Планується, що у 2018 році цей проект «Поліна» охопить всю Україну. Рівні можливості для жінок та чоловіків в органах системи МВС – це твій захист, твоя безпека і твій сервіс. Дізнавайтеся про актуальні новини першими та долучайтеся до спільноти у Facebook.